За минулу добу захворіло 19893 українця. На жаль, летальних випадків 433 людини ми втратили за минулу добу в цій війні з COVID-19. При цьому одужало 10287 людей. В нас, як я вже сказав, напружена ситуація залишається саме в деяких регіонах, які знаходяться на червоному рівні піднебезпеки. Щодо заповненості ліжок з киснем, то в столиці зайнято, в місті Києві зайнято майже 84% ліжок з киснем. Це найвищий показник цілком по країні. Також напружена ситуація в Львівській області – більше 71%, Житомирській області – більше 70%, майже 71%. Миколаївській області також 71,5% занятих ліжок з киснем. Це найвищі показники по країні щодо зайнятих цих ліжок. В той же час на Західній Україні, в областях, які першими потрапили до червоного рівня піднебезпеки, це Івано-Франківська область, Закарпатська та Чернівецька, ситуація стабілізувалась, зменшується кількість госпіталізованих людей, як наслідок вивільняються ліжка. На сьогоднішній день показники заповненості ліжок з киснем менше 50% або близько 50%, але ситуація з кожним днем покращується. В нас зараз в Україні панує британський штам вірусу. Він зафіксований на всій території України. Також під час останніх досліджень, які проводились за кордоном, ми відправляємо відповідні зразки, було виявлено на території України і південно-африканський штам. Відмінність цього штаму в тому, що він більш агресивний, зменшений до 1-3 днів інкубаційний період. Він більш заразний, цей штам COVID-19. Він заражається втричі більше людей, ніж від попередніх штамів цього вірусу. Він вражає більш молоде населення. Тому, будь ласка, дотримуйтесь всіх правил карантинних обмежень, а саме – завжди користуйтеся захисною маскою, обробляйте руки антисептиком, повністю уникайте будь-якого масового скупчення людей. Це дуже важливо, перш для вас, шановні українці, щодо вашого здоров'я, вашого життя, а також здоров'я і життя ваших близьких.